Попід труби. А що це? Ось погодження для того, щоб рішення. Я пропоную не відволікатися на осіб за всією моєю повагою і справою дорадчого голосу. Я можу дуже говорити. Та ні, ви говорити можете, але по суті. Але ніхто, дивіться, ніхто не зобов'язаний вам надавати пояснення в процесі обговорення. Якщо у вас є зауваження конкретні, озвучуйте і ми їх розглядаємо. А бо іначе це якась перманентна революція. Я тоді зауважую. Скажи. Значит, смотрите, мы, у нас была похожая ситуация, мы на нашей комиссии просили... Можно без лирики, скажите, зауважение до проекта... Я расскажу, чтобы было понятно, обстоятельно объясняю. Вы думаете, Елена Васильевна, я что, на допросе, чтобы отвечать? Да нет, скажите, что разгляньте, так я рассказываю, зауважение. Я рассказываю. Ну, поговорите. Да, спасибо. Когда вводится определенная форма аркуша погоджения, пояснювальной записки и всех других, это сужает возможности депутата подавать проект решения. И появляются формальные причины, если ты не по форме подал, отказать в проекте решения, как, например, у меня было с моим проектом решения по детскому питанию. Это форма, я к чему, что вот эти формы, я відповім тобі. Ты приходишь, как депутат міської ради, кладешь своей корявою почерком написане рішення і кажеш, будьте добрі. У мене написано не корявим почерком. Я просто, я кажу тобі, як треба робити. Не треба мені казати, як треба робити, я ж вам не кажу, як треба робити. Раді, дали раді і дали завдання. Апарат ради на те і є, щоб тобі правильно розробити це питання. Ні, я розробляю питання правильно. Ви не нервуйте, дивіться, я поясню Максиму коротко. Єдине зауваження, яке ми залишили в регламенту, це зауваження по формі підготовки проєкту рішення. В змісті ніхто не торкається змісту ініціатора проєкту рішення. Тому вибачте, але якщо депутат не може пройтись по 12 пунктам і дотриматись їм, то я думаю, достатньо помічників, яку в стінах цієї будівлі, йому допоможуть. Це коротко. Все, припинаємо обговорення. Смотрите, у тебе є вот просто є форма, по которой ти можеш зробити, і ніхто не буде по каким-то формальним признакам обирати. Я прошу далі. Тепер не будеш радити, ось тепер утверджено. 1-3. Ти зробив по порядку і все. Це стосовно форми і змісту пояснювальної записки. Ми розглянули те, що вони надіслали. Так, Олена.